52 параграфи тут у цьому завершальному томі. Ну і дуже приємно, коли починав виходити перший том, у вихідних даних було, що видавництво на вулиці Гагаріна, тепер уже на вулиці Карпатської України, символічно. У руках Сергія Федаки, відомого українського науковця та письменника, 16-й том авторської історії України. Цей том книги назвав «Розбудова держави 1996-2024». Нині представив книгу загалу, власне, і сам вперше взяв видання до рук. Сьогодні я сам вперше побачив 16-й том, який буквально із друкарського верстату виходить. Ну і надзвичайно детально викладено історію України, починаючи від кам'яного віку і до наших днів, буквально до перших днів липня 2024 року, коли я завершив це писати і віддав у видавництво. У книзі описано детальний виклад двом революціям – помаранчевій та гідності. А ще події сучасної російсько-української війни. Від перших її спалахів 2014-го до бойових дій літа 2024-го. Загалом багатотомна історія України складається з трьох серій – долітописна історія, літописна історія та модерна історія. Свій науковий проєкт розпочав 5 років тому. Кожний том – це окрема була історія. Якщо я думав, що одні томи буде важче писати, інші легше, виявилось, що кожний по-своєму важко і складно, треба було входити у відповідну матерію і все це викладати. У видавництві, де друкувалися всі 16 томів книги, розповідають. У рік намагалися видати 4 томи книги. Робота була непростою та цікавою. Це велика праця була дуже для підготовці автора, бо тут треба було опрацювати величезну кількість матеріалу. Ви розумієте, щоб книга писалася вже без ідеологічних, як кажуть, настанов, і треба було опрацювати його з точки зору сучасності. Привітати Сергія Федаку з презентацією книги прийшло чимало жителів Закарпаття. Колеги автора відмічають важливість проробленої роботи, особливо у час війни. Звичайно, тут величезний матеріал, і просто дивуєшся, як одна людина мала таку силу, наставу це все діло опрацювати, осмислити і викласти. Я думаю так, що ця книжка буде у кожній школі, у кожній бібліотеці. Вона потрібна і саме тепер, у цей непростий час, і саме напередодні незалежності України. Це велика подія, велика яскрава подія. І я вважаю, що це надзвичайно велике досягнення. Під час презентації книги охочі мали нагоду ознайомитися з усіма томами історії України, а також іншими книгами автора. Ну а новий том книги вже можна знайти у бібліотеках та книгарнях області.